Підсумки п'ятниці 72-го дня війни у матеріалах та репортажах журналістів «П'ятого каналу». Сюрприз для Путіна у День Побєди. Джо Байден підпише закон про ленд-ліз для України 9 травня. Про це повідомила речниця Білого дому Джен Псакі, передає «Вашингтон-Пост». Цими вихідними президент США також оголосить про нову зброю для України на 100 мільйонів доларів. Це агенція Reuters вже підтвердили 4 джерела в американському уряді. Найімовірніше, цей пакет допомоги включатиме більше боєприпасів для гаубиць, які США вже передали Україні. Вашингтон також надав Києву 184 тисячі боєприпасів до цих гармат. Зброя у новому транші надійде із власних запасів США. Її президент може надавати Україні в екстреному порядку без згоди Конгресу. Військова допомога штатів від початку повномасштабної війни уже склала майже 4 мільярди доларів. Джо Байден також попросив у Конгресу додаткові 33 мільярди доларів для Києва, 20 мільярдів з яких на озброєння. Яку зброю Україні передає Німеччина, які настрої панують в кабінетах російських генералів і що каже про нинішню війну 97-річний ветеран Другої світової, чий будинок зруйнували ворожі снаряди. Про усе це, а також про ситуацію із евакуацією з Азовсталі дивіться хроніку подій 72-го дня великого протистояння у матеріалі Олексія Пасака. Найбільшу активність ворога очікують напередодні та під час 8 і 9 травня. На цьому наголосили в Центрі протидії при РНБО. Зауважили, поза як Росія не має військових здобутків, можуть компенсувати це масованими обстрілами українських міст. Тож порадили не ігнорувати сигналів повітряної тривоги та запровадження комендантської години. Російське Міноборони звітує, що так звана спецоперація йде за планом, але реальність геть інша. Христо Грозєв із групи розслідувачів «Bellingcat» розповів в інтерв'ю про отриманий доступ до листування військових високопосадовців. І насправді керівництво армії-агресора не має спільного бачення щодо війни в Україні. Внутрі силовиків Росії є роз'єднання. То ми змогли отримати определенні взломані переписки, і там видно, що вони це роблять тільки тому, що... Тобто вони підтримують цю війну по принужденню, потому что им это приказано, и они это высмеивают. Могут себе позволить некоторые из них высмеивать, но не все, потому что некоторые из них потеряли племянников, например, сыновей, даже вот высоких званий полковники, генерали, они тоже. Вот такие они полностью меняют свое отношение к войне и начинают даже активный или пассивный саботаж. Саботувати легше, коли окупантів буде менше. За минулу добу ліквідовано ще 200 загарбників, знищено 18 танків, 35 бойових броньованих машин, 3 артилерійські системи, 2 реактивні системи залпового вогню, 19 одиниць автомобільної техніки, збито 3 російських літаки, 12 безпілотників оперативно-тактичного рівня і 1 крилата ракета. Півтисячі цивільних вдалося евакуювати у п'ятницю із заводу «Азовсталь», а також із самого Маріуполя і районів поблизу. Про це повідомили на Банковій. Водночас бійці Азову повідомили про черговий злочин окупантів. Під час режиму припинення вогню ворог із протитанкового ракетного комплексу поцілив автівку, яка мала забрати людей з території заводу. Один боєць загинув, ще 6 були поранені. Адаптур? А це хто поприбав? Це їх привезли. Це та машина, яку забдурили тільки що. У ворога має не лишитися, з чого стріляти. Німеччина передає Україні 7 самохідних артилерійських установок «Панцерхаубіцен 2000». Наступного тижня розпочнеться тренування українських армійців. Інформацію підтвердила німецька міністерка оборони. На озброєнні Бундесверу «Панцерхаубіцен 2000» стоїть від 98-го року. Здатна відстріляти 10 снарядів менш як за хвилину. Крім Німеччини, ще півдесятка таких систем передають Україні і Нідерланди. Und diese Solidarität werden wir auch weiterhin leben gegenüber der Ukraine. Ми будемо і надалі солідарні з Україною, яка потерпає від цієї жорстокої загарбницької війни, у якій вона бореться хоробро та успішно. Загалом 5 голландських та 7 німецьких артилерійських систем допоможуть Україні в цій мужній боротьбі. Для Німеччини важливо діяти разом із нашими союзниками, діяти скоординовано, щоб підтримати Україну в протистоянні.
Збройні сили визволили нові населені пункти на Харківському напрямку. Але досі гаряче поблизу Ізюма. Бої тривають і на околицях Барвінкового. У ворожого війська чималі втрати, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Окупанти знову обстрілюють Харків зі ствольної та реактивної артилерії. Під ударами і міста області – Чугуїв, Лозова, Дергачі, Золочів. У Золочівській громаді розповідають, що від початку вторгнення внаслідок російських обстрілів загинули 22 цивільних. Понад 60 були поранені. Зруйновано понад 700 будинків. Серед них і помешкання Івана Лісуна, ветерана Другої світової. 97-річний чоловік показує вирву від снаряду на подвір'ї. А ще демонструє радянські медалі і розповідає. Був кулеметником, 77 років тому звільняв Білорусь та Польщу. І зараз не може зрозуміти, чому війна повторюється знову. Самі страшні хвилини в моєму житті були, коли я кричу «папа, папа, папа», а він не обзивається. Потім побігла до нього в спальню, а він стоїть, одягається. Я дивлюсь, він не розуміє, що головою верте. Я кажу, пап, нас обстріляли. Ви знаєте, дуже болить. За що ми воювали? Що ми освободили? Собі таке старості, собі таку добили. Звісно, у нас противоріччя великий час становиться таке. За що ми воювали? Олексій Пасак, 5 канал.